Павло, непроста вийшла гра. Шедевральний гол від граючого тренера, потім вилучення. Але вистояли майже, бракувало лише 8 секунд. Пропустили 10-метровий, а після того на останній секунді повинні були забивати. Ну, емоцій забагато, як гра? Ну, гра видалася дуже цікавою, напруженою за сюжетом. Так, були чудові голи сьогодні від двох команд. Дуже емоційно видалася зустріч. Не хотілося втрачати сьогодні очки. Перед цим дві наші гри ми програли, тому сьогодні хотілося десь реваншуватися за минулі два тури. Хотілося сьогодні виграти. Ну, звичайно, дуже прикро в такій ситуації. Двоє гравців одного зустрічають. Цей непотрібний фол. Але це футбол, нічого страшного, будемо розбирати наші помилки та працювати над ними і виходити з настроєм на наступний тур. На сьогодні ви виглядали значно організованіше, потужніше. За рахунок чого, на ваш погляд? Ну, сьогодні дещо додали, напевно, в русі. У нас не так багато гравців, які знають цей футбол, де 5 в 5 грають в полі. Тому десь їм треба було адаптуватися під цей вид футболу. І ось вже третя гра, в принципі, вже трошки краще. Ми розуміємо, як переміщуватися. Тому, можливо, за рахунок цього і наша гра була сьогодні, щоб більш змістовною. Дякую. Так, я вам дякую.